Аеропорт Чернівці. Близько 22 години у залі очікування збирається гурт людей. Квіти, кульки, усміхнені обличчя. Прибуває літак з Києва. Всі в очікуванні на появу Артура Соломовича та Олени Бойко, вихованців-тренерів Діани та Богдана Великголови Чернівецького танцювального клубу «Dance Life». І ось щаслива мить зустрічі. Зустрічі наших спортсменів, які перемогли у двох категоріях «Молодь-1» та «Молодь-2» у програмі латиноамериканських танців на змаганнях світової танцювальної першості IDSA World Championship, що відбувся у Пекіні. Які зараз емоції вас переповнюють, Олена? Честно, не могу сказать, вообще впечатление, я не знаю, тяну, радость, и больше ничего, наверное, пока что. Все супер, все радостно, очень классно. После того, когда вы довідалися, кто первый вас привітав? Тренера, родители. Да, родные. Что они сказали вам? Поздравляем, да, что мы молодцы, что тренера наши молодцы, потому что это их в основном заслуга. Так нам не верилось, конечно. Скільки конкурентів у вас було? 50 з різних стран. Як вдалося досягти такого результату? Кожен день упорні тренування, упорна робота. А взагалі от очікували на такий результат? Ну, ми рассчитывали на такий результат. Ожидали. Очень надіялись. Великий успіх і, ну, звичайно, багато праці було вкладено в цей результат. Довго йшли до цього, багато років, ну і от, прийшли. Враження від Пекіну, взагалі, от це вперше все для вас? Так, так, Пекін це вперше, взагалі Китай вперше. Що дуже вразило найбільше? Велика їх кількість. Це такі. З ними цікаво поговорити, в них свої враження, свої думки якісь. І все ж таки, ну, дуже змагання великого гатунку були. Організація на високому дуже рівні, вся президія, всі міністри там спорту, їх всіх там так привозносили, що вони всі були, всі наблюдали, що це таке за дійство, дуже гарно. Тільки позитив, раді, що так вийшло, що все настільки захоплююче вийшло. Була досить насичена боротьба, брали всім, чим могли. Я казав, ви маєте все станцювати, все, що вмієте, і як вмієте, і як краще за всі рази, що ви танцюєте. Чого вам зараз найбільше хочеться? Трошки виспатися, а завтра вже робота, і далі працювати. Це не вершина, да? У нас ми можемо рости розвиватися все життя. Як ішли до успіху та перемогли у Пекіні Артур Соломович та Олена Бойко, дивіться у наступних наших інформаційних випусках. Олеся Жук, Андрій Стефанів, телеканал «Буковина».